Насправді співпраця з Німеччиною розпочалася у мене в 2019 році, коли на одному з всеукраїнських форумів ми познайомилися з представниками німецьких громадських організацій, і ті, в свою чергу, у 2019 році познайомили мене з керівництвом ABC, з яким ми сьогодні вже зреалізували другий міжнародний молодіжний проєкт. А протягом 2019-2020 років я і своєю командою, яка складалася з числа молоді Привільного, Авангарду, Одеської області, Дубна, написали сценарій. Сценарій, як на наш погляд, дуже-дуже цікавий, оскільки він відображає життя і емоційні переживання дівчини, котра повернулася з АТО, тобто дівчини-воїна, дівчини сильної, вольової, яка повернулася з зони бойових дій, зорганізувала тут волонтерський центр. Співпраця із німецькою організацією ABC для нас є надзвичайно цікавою. Поміж того, що це міжнародний проєкт, це ще проєкт такого особистісного розвитку і мого в тому числі, через те, що співпраця така, вона дуже цікава, вона дуже важка, і це громісткий досвід реалізації таких проєктів. І так, ми зреалізували свою ідею, ми написали сценарій. В липні 2020 року моя команда мала можливість разом зі мною відвідати молодіжний міжнародний кінотабір у Гамбурзі, де ми пробули протягом тижня. А вже сьогодні ми такий досвід дуже цікавий, знаєте, коли в одному приміщенні різні люди, і не всі знають одну мову, на якій спілкуються, але знаходять можливість поспілкуватися. Всім за проєктом стоїть розвиток неформальної освіти молоді та молодого покоління, адже в цьому проєкті вони мали можливість заслухати воркшопи з акторської майстерності, спробувати свої сили акторами, операторами, звукорежисерами, помічниками операторів. Тобто вони повністю на тиждень стали однією командою з кінематографії, яка знімала наше кіно. В результаті такої діяльності, звісно, буде наш знятий фільм. Наскільки він буде професійним, ми не хочемо зараз говорити, оскільки насправді допомагали його знімати діти і підлітки нашої громади. Передусім, я офіційний партнер німецької організації, і моє громадське об'єднання, членом команди якого є, це громадське об'єднання Агенція місцевого розвитку Дубенщини. Тому я є офіційний партнер німецької громадської організації і координатор проєкту зі сторони України. Взагалі, говорячи про проєкт, варто згадати те, що він є міжнародним, і наші німецькі партнери мають на меті об'єднати аналогічні сцени фільму різних країн світу. Це буде і Франція, і Америка, і Руанда та інші країни. І саме тому, плануючи цей проєкт і пишучи сценарій, працюючи над сценарієм, я як координатор і керівник проєкту намагалася в цій сцені, в цих 15-20 хвилинах показати максимум України. Що мається на увазі? Українські звичаї, традиції, українську культуру. Саме тому в нашій сцені присутні і локація старої української хати, і локація зйомок фільму в нас була, коли на зустріч нашій головній героїні йшло українське весілля в українських костюмах з короваєм. Було присутньо і благословіння мами традиційно, коли вона перехрестила і дала благословення своїм молодим. Тобто ми намагалися показати нас такими, якими є насправді. І те, що, можливо, десь відходить, оці українські традиції, адже сьогодні сучасним стає весілля, звичайно, європейське, то ми хотіли показати Україну справжньою в цій сцені.